В цьому випуску Верховен придумав нову теорію, чому він програв Усику. Дюбуа заявив, що хоче знову битися з Усиком та відправити його в нокаут. Офіційно стало відомо про оголошення бою між Усиком та Кабаєлом. Бій пройде вже восени. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Верховен дізнався своє місце у рейтингу суперважкої ваги після бою з Усиком. Всесвітня боксерська асоціація WBA опублікувала оновлений рейтинг суперважкої ваги. Легендарний кікбоксер Ріко Верховен розмістився на 15-й позиції у рейтингу. Представник Нідерландів провів другий бій у кар'єрі в професійному боксі, створивши чимало проблем чемпіону світу з України Олександру Усику, та по праву завоював місце на вершині. Непереможений британський боксер Мозес Ітаума продовжує утримувати перше місце протягом кількох останніх місяців. Нагадаємо, один із найталановитіших спортсменів королівського дивізіону 28 березня легко здолав американця Джермейна Франкліна. На другій позиції розмістився представник Америки Джарел Міллер. Трійку найсильніших замкнув колишній чемпіон світу із Британії Тайсон Ф'юрі. Непереможений представник України Олександр Усик є суперчемпіоном Всесвітньої боксерської асоціації. Верховен придумав нову теорію, чому програв Усику. Нідерландський кікбоксер Ріко Верховен продовжує аналізувати свою поразку від Олександра Усика та висловив неоднозначну думку щодо суддівства в чемпіонському поєдинку. Якщо подивитися на телевізійні підрахунки, то я вигравав 8 раундів. Багато хто міг подумати, що достатньо просто добоксувати до кінця, але я знав, що повинен продовжувати працювати. Справа не лише у справедливості. Судді дивляться на бій крізь захисні боксерські окуляри, через що сторонньому набагато важче пробитися. Втім, я вважаю, що все рівно виграв Усика, заявив Верховен. Даніель Дюбуа заявив, що хоче знову провести бій проти Усика та нокаутувати українця. Чемпіон WBO у надважкій вазі Даніель Дюбуа розповів, що готовий провести третій бій проти чемпіона світу WBC, WBA та IBF в надважкій вазі Олександра Усика. Я хочу бути абсолютним чемпіоном, зібрати їх усі. Я вже відчув цей смак, і тепер нам просто потрібно зібрати все докупи, закрити деякі прогалини і просто стати довершеним бійцем. Для цього я маю розібратися з Усиком, я хочу його побити. Ми просто закриємо деякі недоліки, які були минулого разу. Так що, думаю, я буду зовсім новим, досконалим бійцем, і я просто прагну його перемогти. Ось і все. Перемогти його і забрати пояси. Я думаю, що Усик вже пройшов свій пік, сказав Дюбуа. Даніель Лапін залишив топ-15 рейтингу WBA. Світова боксерська асоціація оновила рейтинг боксерів у напівважкій вазі. Український боксер Даніель Лапін, якого називали новим наступником Усика в українському боксі, залишив топ-15 рейтингу. Цікаво, що до цього Лапін був на 4-му місці, а зараз скатився далеко у другий десяток. Нагадаємо, у травні він зазнав першої поразки в кар'єрі, достроково програвши Бенджаміну Мендесу Тані. Сам француз посів 8-му позицію в оновленому рейтингу. Чемпіонським титулом у цьому дивізіоні володіє росіянин Дмитро Бівол. Винесено нове рішення щодо скандального моменту у бою Усик-Верховен. У бою між Олександром Усиком та Ріко Верховеном трапився суперечливий момент. У фінальних раундах український боксер прижав Ріко до канатів і наніс серію ударів, які потрясли Верховена, і він влігся на канати. Однак рефері проігнорував цей момент. Згодом суддя зупинив бій, і Олександр переміг технічним нокаутом. Технічно – це нокдаун. Канати тримали Ріко. Ще один момент, який пропустили, зазначив відомий журналіст Майкл Монтеро, прокоментувавши інцидент, який стався перед тим, як рефері зупинив бій. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з тим, що Усик відправив Верховена у нокдаун? Пишіть в коментарях нижче. Офіційно призначено наступний бій Олександра Усика. Чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик отримав наступного обов'язкового суперника
німецького супертяжа Агіта Кабаєла. Президент WBC Орісіо Сулейман у коментарі «Боксінг Сцен» офіційно оголосив про призначення обов'язкового захисту титулу для українського чемпіона. Тепер перед Усиком стоїть вибір – погодитися на бій і вести переговори, або ж відмовитися від титулу WBC. Бій гіпотетично має пройти у другій половині осені. При цьому сам Усик до цього наголошував, що він не проти битися проти Кабаєла і готовий до захисту титулу. Усик погодився на бій прямо після поєдинку проти Верховена. Якщо ж Усик раптом відмовиться від протистояння з Кабаєлом, то у нього залишаться тільки 2 пояси чемпіона. А тим часом Туркі Аль-Шейх вже розпочав перемовини про реванш між Усиком та Ріко Верховеном. Нідерландський боксер Ріко Верховен повідомив, що веде переговори з Туркі Аль-Шейхом щодо реваншу з Олександром Усиком. Бій-реванш був би неймовірним. Побачимо. Я не знаю, чи хоче цього Усик. Це залежить від нього. Вболівальники точно цього захочуть. Ми вже ведемо переговори з Туркі Аль-Шейхом щодо цього. Я радий залишатися в боксі. Тож, якого б суперника мені не дали, я готовий. Я вже бився з топовим суперником. Я бився з тим, хто переміг усіх. І я був близький до перемоги над ним, тому я готовий до будь-кого, сказав Верховен. Відзначимо, що Верховен також оголосив про те, що він завершив кар'єру у кікбоксингу і тепер хоче зосередитися саме на боксі, де прагне стати чемпіоном. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.